На Одещині від початку вторгнення мобілізували 104 депутатів різних рівнів, тобто сільських, селищних, міських та районних рад. Про це повідомив очільник обласного ТЦК Олександр Охріменко. Водночас він додав, що міський голова не може отримати повістку, оскільки ця посада є заброньованою. Також Охріменко припустив, що представники ТЦК у певних випадках можуть перевищувати власні повноваження, оскільки не мають потрібних знань законодавства. З цими випадками розбираються. Разом з тим, очільник ТЦК заперечив факти насильного утримання військовозобов'язаних у приміщеннях військкоматів. За його словами, у цей час працівники ТЦК лише уточнюють дані людей. Ці заходи проводять військовослужбовці, які, можливо, не на достатньому рівні знають ще ті тонкості законодавства. Чому? Тому що фактично за крайніх півроку я особисто прийняв таке рішення за погодженням керівництва щодо проведення відповідної ротації і рот охорони, і деяких представників територіальних центрів із бойових військових частин, які виконували завдання, які мають відповідно травми, поранення, контузії внаслідок бойових дій. І, можливо, такі випадки є, але ми над цим працюємо.